місяць назад, у серпні місяці я повернулася сюди. А то вже не була в селі. У марту ми як виїхали, це до сих пор я не була. Було страшно, звісно, подивитися на все село, на хату. Хата така моя згоріша. О, ну, відбудовуємо, трохи своїми силами англічани приїхали, допомагають мені. О, кришу перекривають, стіни мені кухні. Тут що сталося? Тако, що ми... Зараз хлопцям воно сирник таких глиняних вареничків наліплю. О, та їм снідан. Вам вистачає всієї комфорочки? Ну, це на день, на півтора. Ну, наші дві баночки є, а це хлопці будуть їхати та куплять ще. Ну, що зробимо? Чайником воду грію, закипіла, поставила та й зварила. Ну, це моя вірандочка, тут була ванна, все побомбили, ці стінки ще не було, виваляно все було, то це хлопці мені помурували. Вікно, ну, такі осколки. Одна камера сохранилася. Воно все сипеться, вона позастеляла, вже воно насипалося. О. Та й таке. Та й живемо. Ну а де жить? Надо жити. Моя хата, куди я поїду? Пити, їсти, варити. Баклажки, технічка. Тут нічого згорів, он сараї, теж там літня кухня, там теж газова плита, що залишилася, каструлі мої, там все, все побите, все погрівше. І все був прильот. Ось таке тут закрито. Ось там. Ось ми засипали. Оце був тут прильот. А це воно все зірвалося, і там прильот, і горіло все. Нічого немає. Нема нічого. Повністю зрівняли, тут всі виїхали, нікого не було з нас. Послідні були це у червні місяці, вже пенсіонера вивозили. Ні одного будинка, хіба на піврозваленому, як моя кухня, то все, ну ви бачите, оце всі такі домики. А зараз проживає нас 21 чи 22 чоловіки. Ну, русські були б село, заходили. Бо я ще, ой, була в хаті, чую, що сломиться. Відкриваю очі, я якраз лежала, відпочивала. Повна хата руських солдат. Стоять з автоматами наді мною. А я кажу, ребята, ви щось хотіли? Вони, ні, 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 віддихайте далі. І пішли, там ще була кухня ціла, вони сиділи там собі, грили чайок, пили. Я була в хаті. То в мене снаряд упав там, якби ще трошки, то була б і я в місті з хатою взірвалася. Так, повезло. Отак і живемо. Оце моя жилплощадь тепер. Раніше тут курки жили. Це вже басейн відстроїли. Сама собі купляла і цемент, і все, і наняла людину, і допомогла мені. Ну як, ми тут всі друг другу допомагаємо. Оце хата була, це була кухня, це ще одна кухня, там був сарай. Гараж, ззаді гараж, був двор як двор. Ну, помогли, привезли там, от подавали, ну, некоторим там шифера, досок по пару штук, потім USB. Що поможе людині 5 листів USB? Це ж навіть не квадрат. Ну, це ну, не квадрат, в мене 40 листів цього USB згоріло в гаражі. Я його купила, поставила, хотіла коровам красивий потолок в сараї зробити. А він згорів в місті з машиною, зі скутерами, зі всім.